Добрый вечер. В эфире Prime. Я Роман Спиридонов и гость нашего эфира Валерий Чалый, украинский политик, дипломат и чрезвычайный посол Украины в США с 15 по 2019 год. Добрый вечер. Добрый вечер. 3 ноября, то есть уже завтра, состоятся очередные выборы президента США. Демократ Джо Байден возглавляет рейтинги кандидатов с уверенным преимуществом. Однако действующий президент Дональд Трамп имеет шансы получить лидерство в ключевых штатах и выиграть, повторив исход выборов 2016 года. Существуют определенные рейтинги, которые я сейчас озвучу. В последнюю неделю перед голосованием Джо Байден опережал Дональда Трампа на 7,6%. Это на платформе RCP. У Джо Байдена 51,2, у Дональда Трампа 43,6. Похожие показатели рейтингов обнародованы на аналитическом ресурсе, который отслеживает данные государственных соцопросов. Джо Байден 53,3, Дональд Трамп 45,4. Значит ли это, что победа Байдена предопределена? Ну, дійсно, ми всі звертаємо увагу на ці вибори, тому що для нас дуже важливо, для України, для питання Криму, дуже важливо, як буде продовжуватися підтримка Сполучених Штатів. Зразу скажу, що і республіканці, і демократи сьогодні Україну підтримують. Коли я був послом, у мене були добрі стосунки і конструктивні стосунки і з президентом Трампом, і до цього з віце-президентом Байденом. Так що я зразу скажу, що не від цього залежить, не від того, хто переможе, залежить далі наш успіх. Але якщо говорити про вибори... Да, мы, конечно, про отношение к Украине поговорим отдельно и подробно. Давайте сейчас попробуем узнать, что такое выборы в США, как они происходят. Щоб було зрозуміло, вони дуже відрізняються від наших виборів, тому що той, хто отримав більше голосів, а ви зараз соціологію приводите, це показує, хто більше має зараз голосів. Це не значить, що він переможе. Так відбувалось неодноразово. І те, що пам'ятають наші телеглядачі недавно, це Гіларі Клінтон, яка набрала майже 3 мільйони голосів більше, ніж Дональд Трамп, і програла. Чому так відбувається? Тому що американська система відрізняється дуже серйозно, вона дуже складна. Але, щоб просто пояснити, перше, голосує кожний штат. Тобто важливо не набрати по всій країні більше, а набрати в кожному штаті більше. Кожний штат в США дає певну кількість голосів. Тому, наприклад, Каліфорнія, Нью-Йорк, Флорида, Техас – це штати, де дають вони голосів там 28, 20, 38, 52 по кількості конгресменів і сенаторів, які представляють цей штат в Конгресі Сполучених Штатів. Тобто, що ми маємо на сьогодні? Ми маємо на сьогодні по тим штатам, є демократичні штати, де точно переможе кандидат Джо Байден, є республіканці, так звані сині і червоні, де точно переможе Дональд Трамп. Але є штати, де не визначена ситуація. На сьогодні таких штатів 8 традиційних, плюс Джорджія, де також незрозуміла ситуація. Так от по цим штатам розрив не такий 8%, там 8-10, а десь 4%. Щоб було зрозуміло, я кожен раз пояснюю, так як я працював свій час в аналітичному центрі Разумкова, а зараз в Українському кризовому медіа-центрі, де ми аналізуємо ці процеси. Оці цифри, вони нічого не говорять. Тому що похибка 4% цих досліджень. Тобто, що це значить? Це значить 8% може бути різниця, при тому, що реально вони йдуть нога в ногу. Да? Тому я би звертав увагу на цифри по штатам окремим, і на те, кого буде активність більше виборців. На сьогодні проголосувало вже, це дуже несподівана ситуація, майже 100 мільйонів американців. Це при тому, що на минулих виборах їх голосувало всього 139. Тобто буде більше, але це говорить про те, що активність дуже велика по пошті голосувань, і це специфіка. Ну, це ще і коронавірус, да, наверное, як-то. Не тільки це. Демократи запропонували проголосувати раніше. Тобто, що ми можемо отримати в результаті? 3 числа, коли після підрахунку, першого підрахунку, ну той, що будуть давати штати, ми отримуємо перемогу одного з кандидатів, це не факт, що це буде остаточна перемога. От чим відрізняється. Ще будуть ждати письма, підрахунку, які бюлетені по почті. Да, по почті, тому що їх не можна рахувати в деяких штатах раніше, чим тих людей, які фізично прийшли проголосували. Є специфіка. Тому на сьогодні сказати, хто переможе, от парадоксальна ситуація, ну так працює демократія. Ми не можемо ще. Є таке поняття, як колегія виборщиків. Так.
И вот тоже есть социология по ним, если это она может быть реальной. У Джо Байдена 356 человек, у Дональда Трампа 182. Ну, це виборщики. В чому тут специфіка? Що якщо кандидат один визнає зразу свою поразку, як це робиться вже з 1896 року традиційно, то тоді далі припиняється, все формально стає. І виборщики, і рішення Конгресу. А якщо ні, то йде підрахунок голосів. Голосів кого? Не людей, а виборщиків. От в чому специфіка. І ці виборщики, по ідеї, мають сказати, мій штат проголосував так, мій округ проголосував за Байдена чи за Трампа. Але насправді в реаліях на минулих виборах 7 з них сказали інакше. Зважаючи на те, що їм делегували це повноваження. Це складна американська система, вона створювала, щоб не допустити помилки, щоб не було якихось, це не те, що від недовіри до людей. Просто в свій час виборщики – це були люди незалежні економічно, тобто вони не залежали від чиїхось думок. І зараз вони так само залишаються поважні американці, яким дають це, делегують право. Тому оці виборщики, якщо ніхто не визнає свою поразку, вони будуть встановлювати перший результат. І це відбудеться до 8 грудня, а 14 грудня тоді вони мають зібрати всі свої збори і направити в Конгрес оці запаковані листи, хто в них переміг. І Конгрес вже тоді буде встановлювати результат. Тобто може затягнутися підрахунок в цей раз, не зразу можемо отримати результат виборів. Вот такая специфика. Есть еще такой интересный факт. Выборы уже окрестили фанерными. Крупнейшие города начинают зашивать фасады на центральных улицах фанерами, готовясь к беспорядкам. Магазины, рестораны, силовые структуры уже там направили дополнительные подразделения для охраны федеральных зданий. И вот согласно опросам общественного мнения, проведенного в конце октября, компания YouGov, почти 56% американцев уверены, что день голосования в США будет сопровождаться массовыми акциями и вспышками насилия. И, как отмечают исследователи, основной причиной для подобных прогнозов стали заявления самого Трампа, который неизменно отказывался отвечать на вопрос о том, согласится ли он на мирную передачу власти в случае поражения на выборах. А в минувшую пятницу в своем твиттере вовсе заявил о том, что он считает возможную победу Джо Байдена абсурдной и возможной только в случае, если в процесс подсчета голосов по какой-либо причине вмешается Верховный суд. Насколько это типичная ситуация? Или это Майдан? Дивіться, це точно не Майдан. Я був в Сполучених Штатах останні 5 років, і, в принципі, навіть після того, як закінчив уже каденцію посла, я приїздив туди. Ви якраз були в період виборів. Коли були оці заворушення, то, що називається BLM, Black Lives Matter, і після вбивства поліцейськими Чорного. І тоді вже ФНР розійшлась так, що її знайти неможливо було в округі Колумбія. Розкупили і розібрали, і цих ФНРних оцих листів не було. І дійсно ситуація, я не бачив такої ситуації за останні 4 роки, яка склалася от не так давно. Тому, в принципі, я би сказав, якби мене спитали, чи треба закрити на цей день свої магазини, я б сказав, да. Тому що, не тому, що це Майдан, це не Майдан. Тому що Майдан, інше, якщо ви говорите про український Майдан, це зовсім інша історія, по-перше. А технічно, я ще пам'ятаю революцію в Україні 2004 року, коли йшли до будівлі Центральної виборчої комісії, яка рахувала. А тут специфіка в тому, що рахують в кожному штаті окремо. Тобто ніякого такого місця, де вся Америка з'їдеться, такого не буде. Да. Тобто в кожному штаті буде своя історія. І в чому складність? В деяких штатах, де зброя дозволена, по не так давно прийнятому закону, який республіканці все-таки продавили в свій час, є доступ на ті дільниці, де рахуються голоси, і навіть зі зброєю. І тому тут є багато побоювань, що якісь не всі люди, праворадикальні, ліворадикальні елементи використають цю ситуацію, а суспільство підігріто цією конкуренцією. Будь-які вибори – це конкуренція. Зараз вона дуже жорстка. Такої жорсткої конкуренції, можливо, ми згадаємо часи після громадянської війни в США, але в 21 столітті такої жорсткої конкуренції двох кандидатів не було. Тому все може бути. Але я думаю, що сценарій, при якому розрив буде достатній для того, щоб зразу визнати результат, він також є. І я сподіваюся, що саме цей сценарій спрацює.
А можно ли представить такую ситуацию, что вот Трамп выполнит свои угрозы и не признает результаты выборов, забаррикадируется в Белом доме? Ні, забарикадірується це не потрібно, тому що в будь-якому разі Дональд Трамп виконує, не виконує, а працює президентом до 20 січня наступного року. В Америці є такий перехідний період, в нас немає його, в нас зразу приходить новий президент. А от в Америці є перехідний період для того, щоб новий президент, якого вже обрав американський народ, підготував команду для роботи в Білому домі і не тільки в Білому домі. Тому Дональд Трамп все рівно залишиться. Чи погодиться, не погодиться, це його право. Я нагадаю, що в 2000 році Ел Гор з Джорджем Бушем молодшим спочатку не погодився, а потім сказав, давайте перерахуємо голоси на Там, Флориді. по-моему, на какие-то единицы Да, голосов там шла речь. на сотні голосів у Флориді. А потім, коли Верховний суд заборонив цю процедуру, Ел Гор признав, давайте вже закінчимо вибори. Чи буде тут так? Я думаю, що ми побачимо все-таки отакі заяви, які будуть досить непростими. Тому що все залежить від підрахунку, звичайно, але специфіка, ми вже з вами про неї говорили, що можуть бути не підраховані всі голоси на ранок 4 листопада. Тому, можливо, все, але, знаєте, те, що ми бачимо під час виборів, те, що ми бачимо такі зіткнення, все-таки це політики з досвідом. І ніхто в Америці не допустить того, що вийшли би люди і вирішували б ситуацію на вулиці. Такого я не передбачаю. Навіть якщо будуть якісь локальні прояви, підігріті таким настроєм, емоціями, то це буде владнано. Але якщо це затягнеться на місяці, а це можливо, тоді важко прогнозувати ситуацію, яка вона буде далі. Украина делает ставки на кого-то из кандидатов? Или, памятуя историю с предыдущими выборами, когда активно продвигалась идея, что мы там за Байдена, а потом выиграл Трамп, и у нас эти отношения ухудшились. Сейчас как ви оцінюєте? По-перше, в Україні, я от коли приїхав, дуже здивувався, що цей стереотип про те, що Україна втручалась в вибори в США, він настільки, цей російський наратив, настільки він зайшов за допомогою політиків українських, які співпрацювали з ФСБ Росії. Ви ж бачите, їх зараз заборонили їм в'їзд в США. Оця вся історія замінити Росію, яка втручалась в вибори, на Україну, це була спецоперація. І ніхто з офіційних представників України, в тому числі і в першу чергу посольство, не робило ніяких ставок. Я поясню чому. Тому що не на тих виборах, не на цих не було зрозуміло, хто переможе. Коментатори, експерти, в Україні я згоден з вами, всі по чомусь називали, що переможе Хіларі Клінтон. Я сказав Байден, да. Я, чесно кажучи, не розумію чому. Тому що ми, коли рахували за 2 тижні Пенсильванія, Вісконсин, Мічиган, ми рахували, дивились результати, в посольстві, ми ж надсилали інформацію в центр. Я, як посол, надіслав інформацію достовірну, що ситуація 50-50, тобто 50 на 50. І динаміка в Пенсильванії, яка тоді була дуже важливим штатом, була на користь Трампа поступово. І там були помилки, яка вела кампанія демократів, вони зробили помилки. Тому, в принципі, коли офіційно говорити, то у нас не було ставки на когось. У нас було привітання президента Порошенка одним з перших серед всіх країн новообраного президента США. Чому так вдалося? Я підтримував контакти з 2 штабами. І підтримував з людьми в оточенні Хіларі Клінтон і Дональда Трампа. І тому в мене була можливість зразу мобільний номер, телефону, щоб позвонити Дональду Трампу, привітати його з перемогою. І це зробив президент України. А далі от була спроба Україну зробити такою токсичною країною. Ми все це відбивали. І врешті-решт зараз є доповідь Сенату з розвідки, є доповіді відкриті, їх можна почитати. Вони дуже великі, по 900 сторінок, але там написано все, як працювали російські структури і пов'язані з ними політики, в тому числі в Україні, на жаль, для того, щоб розкрутити оцю тему. Зараз вже все це закрито, тому очевидно, що не треба
робити ніяких кроків, які можна назвати втручанням. Ми і не робимо їх зараз. Зараз інша позиція. Зараз така команда пішла, там називається «дуємо на холодне», що давайте так, ми взагалі не будемо активничати. От десь на паузу поставимо нашу з США відносини, і після виборів ми нову динаміку їм надамо. Ну, я не вважаю, що це правильно, тому що працювати зараз треба з обома штабами дуже активно, вже зараз. І не тільки з кандидатів штабів, а з конгресменами, які зараз обираються. Адже на цих виборах будуть обиратись повністю нижня палата, переобиратись, і верхня палата Сенат на третину. 33 – це третина, плюс двоє – це там, де сенатор Маккейн і ще один сенатор, які свої, вже померли, і місця їх зараз вакантні. Тому ми не дивимося на це, а на це треба дивитись. Тому що для нас дуже важливо, яка буде конфігурація влади в США. Хто президент і який конгрес. Ну вот все-таки нам важно, кто будет президент. И нам было бы предпочтительно, чтобы кто был президент. От я чому сказав конфігурація. Дивіться, я поясню ситуацію. Якщо залишається Дональд Трамп, республіканець, після такої різкої кампанії, який вже не буде мати тих якихось стримуючих факторів, які в нього були, і конгрес демократичний, що може бути, повністю демократичний, це конфлікт постійний. Це конфлікт, який частину ми його бачили під час імпічменту. Да? Как это на нас отразится? Погано відобразиться, тому що коли конфлікт внутрішній в США, політичний, і увага, фокус уваги туди, значить менше уваги назовні, менше допомоги, складніше отримати цю допомогу. Така ж сама історія може бути в зворотньому, якщо Джо Байден і Конгрес республіканці. Але зараз такий варіант дуже малоймовірний. Тому у нас виходить, що нам би хотілося, щоб в Сполучених Штатах, по-перше, визнали результати зразу, як завжди це бувало, да? Чи той, хто програє, визнав зразу. І друге, щоб далі конфігурація влади була така, щоб Конгрес, який на двопалатній, двопартійній основі підтримує нас, ця підтримка була не просто також президентом, як зараз відбувається. Дональд Трамп підтримує багато ініціатив, підтримку, я маю на увазі озброєння України, інші ініціативи. Але набагато легше все це було, якби Конгрес співпрацював дуже активно з президентом. От в варіанті Джо Байден це більш такий сценарій, мені здається, сприятливий. Але не персональний, а от конфігурація політичної влади в США. Ну, мы-то тут мыслим обывательскими категориями, да, вот и той информации, которую получаем, Ми ні. Ну, я. Ми дуже дивимося уважно на ситуацію. Когда говорят о Трампе, то говорят, что он симпатик России. Там приводят его цитаты, где он говорит, что было бы хорошо, чтобы мы наладили с Россией хорошие отношения, чтобы мы вернули Россию в G7, в G8. Байдена называют ястребом в отношении России. Насколько эти стереотипы, они реальны? Я як посол не дивився на заяви, от ви кажете в газетах, да, я дивився на платформи республіканців, демократів. Перед виборами ми не звертаємо на це увагу, але спеціалісти звертають. Я подивився, почитав платформи. І республіканська, і демократична досить сильна. Зараз сильніша, ніж була раніше. Я маю на увазі відносно підтримки України проти агресії Росії. А більше того, буквально недавно Джо Байден заявив, що Росія є основним супротивником США. При тому, що я думаю, що обидва вважають основним опонентом Китай, але так сказав Байден, що зараз Росія є супротивником, бо вона втручається в вибори, бо вона, як він вважає, і зараз це продовжує робити проти нього. Тому для нього дуже різка така заява в бік Росії, яка в разі його перемоги має бути наслідки після цього. Підсилення санкцій. Я думаю, що тоді лінія буде ще жорсткіша. Это вы ожидаете от Байдена усилення? Заява була абсолютно однозначна. І він сказав про те, що він буде уважно дивитися, і будь-яке втручання буде його дуже сильна відповідь, як нового президента Сполучених Штатів. Дональд Трамп завжди хотів, щоб це питання конфліктне, війна російська проти України закінчилась. І взагалі він згадував, що при ньому, можливо, цього і не було, не розпочиналось би. Я думаю, що тут я би посперечався, тому що причина цієї війни – це російська імперська позиція, абсолютно не позиція, яка б спровокувала це. І от
його заяви, що він також після заяви Джо Байдена сказав, я теж дуже жорстко реагував на Росію. Тобто, незважаючи на ці дискусії, його звинувачення в його бік, що він готовий співпрацювати з Росією, ну на практиці республіканці, весь Конгрес, Пентагон, Держдеп, Білий Дім, ну вони кроків цих не зробили. Ну, по на яким ми последних побоювалися. дебатах он же заявил, да, Байден, что пока вы там при администрации Обамы давали одеяло, я дал оружие. Дивіться, я скажу, що цей стереотип, я знаю, на нього дуже адекватно і дуже нервово реагує і зреагував і президент Обама в свій час, тому що американці просто вибрали на той час інший шлях. Вони підтримували санкціями, що в принципі зараз спрацьовує. І судячи з того, як ці російські зникли ці всі фонди і золото почали продавати, то я думаю, що там є проблеми. Але дійсно в перший час дуже з недовірою ставились до нашої можливості зберегти цю зброю, яку нам зразу, відверто, не надали. Ми, звичайно, дуже хотіли отримати зразу протитанкову зброю. І якби ми отримали, ми би мир встановили, і оцих не було би таких жертв. Це моя думка. Я її доводив в Сполучених Штатах. І зараз я думаю, що я переконав в цьому. Тому що, знаєте, заднім числом вже дуже так складно їм також оцінювати. Але зараз вони точно знають, що сильна Україна озброєна – це мир. А слабка Україна – це провокація для Путіна, щоб він далі йшов з агресією в Україну. Тому уже питання зброї летальної вже не розділяє там політикум. Всі виступають за те, щоб це робити з України. На той момент, да. На той момент, да. І Дональд Трамп це згадує президента Обамі. Але... Обаме это не только он. Ему все говорят, многие, точнее, говорят о том, что Россия захватила Крым под молчание США. Ви тогда, я не згоден з цим, тому ви що тоді вже були послом. Я ще не був послом. В тому, що справа, що я ще навіть не був зовнішньополітичним радником. Крим, я вам нагадаю, був захоплений в лютому 2014 року. А в 15-му? Ще при якому президенті? Янукович. В тому-то і проблема, що коли Україна стала слабка, в Києві всі були навколо Майдана, посередники міжнародні приїхали, і в цей час реалізувалася операція, вже ми всі це знаємо, запланована захоплення Криму, тимчасової окупації і спроби анексії Криму. Це відбулося ще до того, як Майдан розійшовся. Ще Янукович не побіг в Росію, а в Криму вже було захоплення російськими військами, регулярними військами, тому що це акт агресії. Далі він продовжився на Донбасі. Уже це факти всім відомі. Чи воювали б за нас на той момент, якби хтось зі зброєю проти Росії? Не знаю. У нас закріплених в якихось міжнародних договорах таких союзників, які би зобов'язались в разі агресії проти України воювати з нами, на жаль, на сьогодні немає. Якби ми були членом НАТО, ситуація була би інша. А як же Будапештський меморандум? Це довга тема, але якщо коротко сказати про неї, то це один з угод, таких міжнародних угод. Вона в свій час робилась Україною в складних умовах, дуже складних умовах. Спочатку на неї погодився на те, щоб віддати зброю і отак якби погодитись віддати ядерну зброю президент Кравчук. В умовах, коли була складна ситуація, а потім уже президент Кучма якби підписав це, тому що вже все було домовлено. А чи можна було це зробити більш жорстко в той час, отримати гарантії? Да? Вони записані гарантії, але американці вважають, що вони виконують свої гарантії. Тобто на сьогодні по Будапештському меморандуму. Це їх офіційна позиція. Я сам, як заступник міністра закордонних справ, готував в 2009 році, після того, як російські війська проти Грузії воювали, ми звернулись до, я маю на увазі, президент Ющенко, який був в той час, і я просто технічно, як заступник міністра, очолював цю групу, яка готувала ці пропозиції. Ми хотіли зробити новий міжнародний договір, де гарантії би для України були більш чіткими і вже зобов'язуючими. На жаль, не вдалося цього зробити, партнери на це не йдуть. Документ Будапештський меморандум досить слабкий з точки зору міжнародної відповідальності, міжнародно-правової відповідальності, але він політично досить чіткий, тому його треба нагадувати про нього, говорити з партнерами, але це не значить, що сьогодні він стане гарантією нашої безпеки. НАТО, да, якби міжнародний договір входження в систему колективної безпеки,
У нас в Європі тільки одна система НАТО. Тоді да. Тоді 5 стаття Вашингтонського договору. І як би там не було, я впевнений, що Росія б не пішла проти України в разі українського членства в НАТО. Я просто в цьому впевнений. І це вже більше і більше розуміють наші партнери. Ну вот судя по вопросу, который объявил президент Владимир Зеленский, он все-таки надеется, что это все-таки может быть более эффективный способ Будапештского меморандума. Навпаки, для чого, моя думка, я тепер вже зрозумів, для чого задавався такий безглуздий Давайте я его питання. озвучу, да, чтобы наши зрители понимали, о чем идет речь. Нужно ли Украине на международном уровне поднять вопрос об использовании гарантий безопасности, определенных Будапештским меморандумом? Перше, запитують у людей, чи потрібно Україні ще раз підтвердити свої міжнародно-правові можливості і права. То есть у меня есть право, но я еще спрашиваю, можно ли этим правом Тим воспользоваться. самим ви ставите під сумнів оцю угоду. Уже поставили під сумнів. Да? І я спочатку не зрозумів, чому так робиться. Тому що безглузде питання. Міжнародні договори, вони пакта сун серванта. Є таке в міжнародному праві. То договори чи договори угоди мають виконуватися. Так? А чого ми питаємо людей про наші права? Тобто ми зменшуємо, делегітимізуємо наші міжнародні права. Я не зміг зрозуміти, навіщо це робиться, але я тепер розумію. Тобто це такий, знаєте, пограти з цим питанням для того, щоб сказати, якщо, бо це вже з'явилось на сайті президента, або всі виконують, або ніхто. Типа никто. А це значить, ми натякаємо, що ми повернемо ядерну зброю. Мгм. Це при тому, що насправді це дуже непросте питання. Тобто ми в умовах зараз війни з Росією ще грати з нашими партнерами і сказати шантажу, шантаж. Це якийсь шантаж наших партнерів, чесно кажучи. Я Ну, это же сприймаю однозначно. неплохая идея, по большому счету, обзавестись ядерным оружием. Це погана ідея говорити більше, ніж робити. От я так скажу. Это нереально. Оце погана ідея. Ні, говорити і Ні, ставити якісь питання. Ми ще маємо зробити програму. От ми за 4 роки нам вдалося вернути спеціалістів на заводи і відновити виробництво зброї. Да? В тому числі розробити протикорабельні ракети, які можуть захистити нас узбережжя навколо захопленого Криму. А зараз ця програма призупинена. Не закуповуються ці ракети, не закуповується це обладнання. Високоточна зброя. Зробіть цей крок. У нас є можливість робити ракети, я не хочу вдаватись в подробиці, але в нас є можливість робити зброю, яка би була стримуючим фактором не ядерну, абсолютно не ядерну. Високоточну зброю, певних радіусів дозволених дії, яка би реально зупинила спроби подальшої агресії. І для цього не потрібно говорити про якісь эфемерные, нереалистичные сценарии. Ну вот азербайджанский пример конфликта на Горном Карабахе, когда там идет война дронов фактически, да, когда очень эффективно Азербайджан использует беспилотники. Вот вы это имеете в виду? Це один Байрактар, закуплений ще минулим президентом Порошенка, тобто за його дорученням, протитанкова зброя «Джавеліни» високоточна, яка зупинила танкові просування фактично російських найманців. Я знаю це точно. Після того, як тільки було сказано, що «Джавеліни» в Україні, то не захотіли так звані комбайнерні трактористи, про яких Путін говорив, сідати в танки, тому що це «Джавелін» просто зверху б'є і зразу знищує танк, і відповідно звідти не вилізеш. Тому так, це стримуючи в різних сферах. У нас немає нормальної системи протиповітряної оборони. Це відомо, тому не секрет. Тому нам потрібно це підсилювати. Очевидно, на Чорному морі не дати Росії робити з нього своє озеро, і це інтерес не тільки наш, а багатьох чорноморських країн. Очевидно, що треба врегулювати питання, що з нашого Чорного моря ми можемо йти в наше узбережжя Азову. Тобто це все наші права. І вільне судноплавство, але воно забезпечується надійними військово-морськими силами, армією і авіацією. Тобто ясно, що нам зараз треба більше всього робити тут. І до таких речей, якщо і колись і дійде, то обговорювати, то я думаю, що до цього треба зробити дуже багато кроків, які можна робити зараз. Я все-таки хочу уточнить, вы, когда уже стали послом, вам приходилось встречаться с Байденом? Звичайно, так. Каким он вам показал?
І з Трампом, і Байденом. Тобто я зразу, коли приїхав, це був президент Обама і віце-президент Байден. Віце-президент Байден користувався повною довірою президента Обами в зовнішньополітичних своїх діях. Він як представляв його, і Україна фактично була за ним. Тобто він займався Україною. Я вам нагадаю, пам'ятаєте, він виступав в українському парламенті, в Верховній Раді. У нас було дуже багато переговорів з різних питань. Тобто він дуже політик, досвідчений, це зрозуміло. Я вам скажу так, він уже готовий настільки стати до такої посади президента Сполучених Штатів, чи ролі такої, він готовий вже всім своїм життям. Тобто і професійним життям, і життям просто як людини, яка пройшла величезний, має досвід. Якщо говорити про його, моє враження, він, можливо, не такий, знаєте, такий спокійний, як це він намагається робити, коли Трамп його атакує. Він намагався, одні дебати були, ви бачили, дуже такі серйозно емоційні з двох сторін. Але, як правило, Джо Байден намагається бути таким більш іронічним, більш якось компромісним. І от його стиль. Але насправді він дуже жорсткий і ефективний, і вміє підбирати команду. Тому я думаю, що в нього вже команда вся є зовнішньополітична. І Сюзан Райс, і Майк Карпентер, і Блінкен, і вся команда вже є, можна приходити вже працювати зразу в Білому домі. А у Трампа, Дональда Трампа, в нього стиль такий, він дуже багато міняє людей. Якщо Джо Байден, в нього ті люди, з якими з ним працювали ще, коли він був віце-президентом, вони ще й залишаться. І пан Саліван, він теж буде там. А от у Дональда Трампа все поміняється знову. Тобто я сам це застав, мені кожен раз приходилось працювати з новими людьми. Це не значить, що це погано. Ми знаходили рішення 3 радника з національної безпеки президента США, 3 керівника державного департаменту, 3 міністра оборони. От все мінялось. І, звичайно, коли міняється, то певний час треба, щоб налагодити систему. У нього дуже швидко міняються люди. Це його стиль керівництва. Він взагалі сказав, що він розвалить всю цю систему, тобто висушить болото бюрократичне. Але, в принципі, він працює якби в системі, яка існує в Сполучених Штатах. И все-таки я, может быть, перефразирую, но еще раз хочу уточнить у вас один момент. И все-таки если Байден такой ястреб по отношению к России, но будучи ястребом администрации Обамы, они допустили захват Крыма. Ведь причина, наверное, не только в том, что был Янукович президент. Ні, я думаю, що вони, скажу як експерт зараз, я можу це сказати. Я думаю, що це одна з думок, яка ми про це говорили. На той момент повного розуміння, як Росія далеко готова зайти, і яким будуть розвиватися події, не було. Американцям, у них свій національний інтерес. Вони не хотіли, щоб тут була повномасштабна війна, в яку вони так чи інакше мали би втягуватися набагато більше, насправді, ніж зараз. І тому робили всі спроби, щоб уникнути такої повномасштабної війни. Це був їхній інтерес. По великому рахунку, це і наш інтерес. Нам не потрібна була війна, це Росія її розв'язала. Але помилка, на мій погляд, з їх боку була недооцінка того, щоб зробити Україну більш сильнішою зразу. Але ми були слабкі, давайте чесно скажемо. У нас була зруйнована, починаючи з Криму, і не тільки в Криму, і на Донбасі була серйозно зруйнована всі державні системи, починаючи з армії, спецслужб. Тобто оця вербовка, постійне розмивання зв'язку з столиці з Києвом, вона відбувалась не один рік. І помилка центральної київської влади, що цьому не надавалась належна увага. Або, як при Януковичі було, це було вже Росією просто відкриті ворота. Будь ласка, хочете, все, що хочете робіть, у вас міністр оборони чи там керівник спецслужби росіянин. Просто росіянин, громадянин Росії. І тому закривалися всі можливості, роззброювалася армія. Уявіть собі, потрібна мобілізація, а списки в комп'ютерах, кого мобілізують, немає, вони знищені.
Розумієте? Ну, тобто робилась підривна діяльність, на яку ніяк не реагувала держава. І це робилось багато років. Крім того, це другий аспект. Треба було працювати активно з кримськими татарами, з українським населенням, в тому числі русскоговорящими в Криму. І цієї роботи, на мій погляд, такої було абсолютно недостатньо. Тому, в принципі, але це все не дає підстави іншій державі ядерній направляти свої збройні сили для захоплення території. Розумієте, це просто злочин. Да. От яка б не була слабка ситуація в Україні в той час, це тільки, знаєте, такий підступний злочинець може використати слабкість. Це як у жінки просто слабкої взяти, забрати якусь сумочку видірнути, або, я вже не кажу, там, позбавити життя. От такий приблизно підхід. Це до цього ніхто, знаєте, не звик. От до такої підступності, до такої використання слабкої моменту, коли країна найбільш слабка, хоча це основні принципи ще з китайських часів. Сун Цзі свій трактат написав, як треба атакувати іншу державу. Тому нам треба просто зробити уроки зараз, вивчити ці. І перший урок. Я дипломат, і я знаю, що дипломатія сильна при 3 умовах. Сильна армія, авіація і флот. От якщо, четверта є умова – консолідоване суспільство. Нація, політична нація. Тобто політична нація – це не тільки українці. Це росіяни, українці, кримські татари, це євреї. Це вся нація, яка стоїть на захисті цієї держави, Україна. Так? Тобто, і от якщо буде оці всі 4 складових, плюс все-таки нормальний розвиток соціально-економічний, то тоді нас ніхто не зможе завойовувати. Отак. Ми дали слабину. Коли я кажу ми, то, звичайно, там були люди при владі в той час. Тому, ви запитали, я прийшов вже, коли розпочалося це, коли вже було захоплений Крим, коли на Донбасі почали робити конвої йти. І фактично я прийшов, коли розпочалась війна. Тому наша робота, десь я був рік в Києві, зовнішньополітичним радником президента, заступником голови адміністрації. Відповідно, ми командою всею працювали, створили міжнародну коаліцію на підтримку України. Почали, може про це поговоримо, рухи на підтримати, по-перше, закріпити невизнання анексії Криму, спроби анексії, а по-друге, створити певну коаліцію навколо цього. Підсилювати армію. Я нагадаю, 3/4 території України було звільнено від росіян, від російських збройних сил і їх тих, ким вони керували. Це ж не просто так. Це свідчення присутності російських регулярних військ, вони закріплені. Я сам показував це послам і військовим аташе. Тому дуже був складний період. І зараз звинувачувати когось, казати про одних або про інших, це неправильна лінія. Зараз треба все сконцентрувати на те, щоб стати сильними. Оце уроки вивчили і стати сильними. І тоді я впевнений, що Росія не втримує, ніяк не зможе втримати цю лінію окупанта. Вона змушена буде піти з нашої території. Вона змушена піти буде з Криму. Просто там далі будуть різні процеси розвиватися, непрості. Але те, що Росія змушена буде вийти з Криму, я впевнений в цьому. Це займе час. Я сам працював над тим, щоб отримати декларацію, яку підписав держсекретар Помпео. Була чітка заява, що Сполучені Штати Америки ніколи не визнають окупацію Криму і спробу анексії Криму Росії. Ніколи. Політично, да. Це значить, і Дональд Трамп, і Джо Байден, хто б не став президентом, вони будуть продовжувати цю лінію. Є ж 2 руки, одна може... Ні, це дуже чітка позиція. Вона звучала з приводу окупації Балтійських країн Радянським Союзом у свій час. І все-таки, врешті-решт, привела до результату. Зайняло багато років. Чому мені зразу це не дуже сподобалось? Тому що оця аналогія з Балтійськими країнами, декларація, не визнаємо. І зразу думаєш, там десятиліття тривало. Але ні, це трошки інше. Зараз процеси настільки динамічні, що разом з тим, що ми в ООН закріпили цілу коаліцію, яка підтримала позицію України, і кожен рік голосують проти порушення прав в Криму, кримських татар, порушення прав людей в Криму, порушення релігійних свобод. А релігійні свободи – це, що саме цікаве, Дональд Трамп зробив
першим пріоритетом зовнішньої політики. От саме ну, є як гуманітарна тема, да, одна, от релігійні свободи. Тому я сам дуже багато співпрацював, і дуже скористаюсь тим, що на вашому каналі я дуже вдячний тим, хто веде цю боротьбу. Ну, раз Веде вы боротьбу в Криму, веде боротьбу в Україні. Раз За ви вже Крим, за суверенітет України. сказали, что Крым Россия оставит, ну, вы в этом уверены, тогда хочется от вас уже услышать сценарий, как это будет происходить, ну и про временной прогноз. Ну, дивіться, сценарій, якщо ми почнемо зараз розповідати, то, звичайно, це дасть супротивнику дасть можливість якби зіграти на цьому. Ну, Тому я просто думаю, перше, що я можу сказати, що, звичайно, це займе час, довгий час. Раз. Друге, звичайно, що те, що Росія переселяє туди, замінює населення, переселяє людей з Росії, з Російської Федерації в Крим, і от робить цю асиміляцію, да, це дуже ускладнює ситуацію на майбутнє. Тому я думаю, що це можливо при двох умовах. Перше, позиція світу залишається така ж консолідована, міцна, стосовно невизнання ніколи можливості Росії залишатися в Криму. Це раз. І друге, достатньо сильна і успішна Україна для того, щоб показати, що розвиток, такий розвиток, а не в Росії, набагато краще для Криму, ніж те, що відбувається зараз. Ну і, відповідно, друга сторона цієї медалі – можливо, якась кризова ситуація в Росії, послаблення різке Росії. Ну, тут приклад Радянського Союзу, коли цей колос на глиняних ногах завалився дуже швидко. І чому завалився? Тому що непомірні розходи йшли на армію, не розвивалась нові технології, економіка, і в момент, коли ставки підняли Сполучені Штати, пам'ятаєте, зоряні війни і так далі, витрати збільшились, величезні Нефть витрати, подешевела. нафта упала. Що ми зараз маємо? Росія йде по тому ж сценарію. Я не хочу сказати, що вона завтра там розвалиться, ні. Там специфічна ситуація, там люди сприймають режим. Але те, що це може бути в середньостроковій перспективі, я не виключаю. Тому от збіг обставин, успішна Україна, послаблена Росія, боротьба в Криму, міжнародна підтримка, ну, і зірки, щоб зійшлись правильно, то я думаю, що це можливо. Але в такій ситуації, як ми маємо сьогодні, цей сценарій здається зовсім таким нереалістичним. Але я вважаю, маючи аналіз ситуації в багатьох конфліктах і історично маючи освіту, я знаю, що таке можливо. І я думаю, що багато випадків, коли агресор закріплює за свою загарбою територію на багато десятиліть, але рано чи пізно це вертається. Одна причина, я скажу головна причина. Чому існує держава Ізраїль? Попри війни, попри те, що весь світ колись сказав ні, ви знаєте, сказав ні. А люди в державі Ізраїль сказали, а це єдине місце, де ми можемо жити в світі. І от для кримських татар іншого місця у світі, ніж Крим, для батьківщини немає. Для України, українця, немає іншого в світі місця, де держава Україна. Да? Тому це для мене очевидно. Росія величезна територія. Нехай йдуть до себе. У них є де жити. Давайте вернемся к нашим кандидатам. При Обаме была такая попытка перезагрузки отношений с Россией. Яка стала перегрузкою в результаті, коли помилились з перекладом. Там идея, я так понимаю, исходила, отвечала за внешнюю политику Хиллари Клинтон, но тем не менее, не может ли быть так получиться, что при Байдене будут попытки возобновить, улучшить отношения с Россией? Можно ведь декларировать про непризнание оккупации Крыма, можно много говорить, но оставить все статус-кво. Це залежить від нас багато в чому. Тому що якщо ми не будемо активно вести цю лінію, і влада в Україні не буде піднімати активно ці питання, зараз почали активніше піднімати. Кримська платформа, ми це робили, продовжується. Якщо це збережеться і буде підсилюватися, весь світ буде бачити, США будуть бачити, вони будуть це підтримувати. Наскільки зараз може змінитись позиція, вона не зміниться. Росія насправді зробила все для того, щоб відштовхнути принаймні Джо Байдена
від сприйняття нормальних стосунків. Це не дуже добре для світу, тому що ядерні держави мають якби жити передбачувано, прогнозовано. І оцей шантаж ядерний, який часто від Росії або якоюсь новою зброєю, це такий шантаж, який показує російську слабкість. І очевидно, що зараз для Америки дуже важливо, щоб, ну, по-перше, було під контролем в Росії всі ядерна зброя. Тобто дуже важливо підписати нові угоди, щоб не було подальшого нагнітання ситуації. Тому в цій царині я маю на увазі по ядерному озброєнню, при цьому вони, очевидно, будуть співпрацювати. Ясно. І, ну, я думаю, не менше, ніж сьогодні. А от по таким регіональним питанням, тому що Україна, це буде питання, яке точно їх буде розділяти, як зараз все більше розділяє Росія з Європою. Тому Путін зробив величезну помилку, він отримав якийсь тактичний результат для закріплення своєї влади в Росії, показавши популярну річ для росіян, які підтримували анексію Криму. Але, ну, не будемо вдаватись, чому це сталося, як це пропагандистськи це все накручувалось десятиліттями. І ця неправда нав'язана, але вона дала можливість йому показати всередині країни свої там, якби мускули, та, біцепси там. А от стосовно ці мускули можна там десь качати так от, в найближчому країнах, а Сполучені Штати не так не зробиш, бо швидко можна втратити все. Тому, в принципі, я не очікую, що буде якесь зразу, от те, що ви кажете, да, там перезагрузка, потепління відносин. Ні. У кандидатов свои особенные отношения с Украиной. Да? Трамп, может быть, до сих пор не может забыть Украиногейт, который там, привел к процедуре импичмента в том числе. У Байдена тоже с Украиной связана вся избирательная кампания, вернее, все нападки Трампа связаны с компанией Бурицма, в которой работает его сын. Как вы оцениваете наши отношения с этими кандидатами? Сложно ли нам будет их выстраивать? Є певне таке в них ставлення до України, як до країни, яка, по-перше, ну, це є ставлення, показала зразки героїзму, люди українські, громадяни, воїни, протидіючи величезній армії там, і російській агресії. І цей наратив, ну, основна там тема, яка звучала відносно України, вона була, от коли я був послом, ми все робили для того, щоб саме це була номер один тема. Потім вона замінилась уже в останній час якби корупція, ну і отут почалися ці скандали в цей останній рік. Я вже не був в Вашингтоні на цей час, тому дійсно з цим треба знову вирівнювати ситуацію. Треба робити Україну в очах американців союзник, стратегічний партнер, разом захищаємо безпеку в Європі, а не теми, які от були б такі, які створювали певну токсичність, та, які Росія постійно крутить, накручує, щоб американці саме так нас приймали. Це не вдасться. Насправді, чи буде складно? Буде складно, тому що і зараз складно, тому що немає у нас контактів на найвищому рівні між президентами на сьогодні, вже досить довгий період. Немає візиту президента Зеленського до Сполучених Штатів. І оці особисті стосунки треба буде вибудовувати. Насправді, що з одним, що з іншим, хто б не переміг. І це буде складно. Крім того, треба буде показувати послідовність, ефективність своїх дій. Тому що, крім президентів, працює величезна кількість важливих керівників в обороні, в безпеці, в економіці, які хотіли б бачити динаміку наших стосунків. Ми відкрили ці можливості, динаміки немає. От якщо нам вдасться показати успішність, готовність до реформ, готовність співпрацювати разом, показувати не те, що ми показуємо, що очікуємо від Америки по кібердіалогу, який при мені, коли я був послом, я все робив для того, щоб його відкрити, і ми отримали цю можливість. Це підтримка США в захисті наших інфраструктури від кібератак. Отримали підтримку 10 мільйонів доларів. Зараз 32 розглядається додаткових. І в цей момент одне з наших відомств, я так розумію, без координації підписує
угоду з країною, з компанією, яка знаходиться під американськими санкціями. Ну, це абсолютно, от таку позицію ніхто не сприйме. Нет координації. Абсолютно. Зараз нема такої координації, як вона була на американському напрямі раніше. Якщо посольство продовжує працювати, дипломати Міністерства закордонних справ працює, то іншої координації дій і такої активності, ну, її стало менше. І це питання і проблема. Я думаю, я вже про це говорив, коли я був послом, можна сказати, коронавірус, да, можна сказати, там, обставини. Слухайте, обставини, у нас війна була. І це похлеще коронавірусу. Але при тому контакти з конгресменами, сенаторами постійні, контакти з штабами перед виборами постійні. І ніхто не боявся. Знаєте, я просто знаю, як працюють американці. Якщо ти встановив з ними довіру, якщо тобі довіряють, якщо ти от відкритий, прогнозований, якщо ти сам чистий, не корумпований, з ними можна відверто говорити. Я говорив відверто і продовжую. І це дає результат. І давало, і дає результат. Тому багато залежить від команди, яка буде працювати на зовнішньополітичному напрямі в Україні після от, виборів в США. До речі, я думаю, що нам треба все-таки якось дивитись зараз, щоб наша політика зовнішня була не тільки точкова, там Британія, Туреччина, а розвивалась дуже активно, в першу чергу, на американському напрямі і Європейського Союзу. Ну, это те страны, которые мы зовем на Крымскую платформу. Насколько перспективна эта идея? Ну, от я Кримську платформу не буду там коментувати в деталях, тому що це ініціатива, яка зараз прозвучала. Я тільки можу сказати, що я підтримую саму ідею. Єдине побажаю, щоб все-таки це було реалістичний якийсь інструментарій, тому що доручення як посол я отримав і раніше – створити коло друзів деокупації Криму. І ми це робили. У нас є створено в Америці таке коло друзів, в інших країнах. Що таке платформа? Якщо в чому вона буде виглядати, чи це буде формат переговорної деокупації Криму, врешті-решт, я б дуже хотів цього. Щоб був формат дієздатний по міжнародних переговорів по деокупації Криму. Ну, судя по заявлениям нашего Министерства иностранных дел, об этом и идет речь. Хотілося б. Але, знаєте, танго танцюють двоє. Ти сам не зможеш створити платформу без партнера, без союзника. Евросоюз уже выразил готовность. Ну, це поки що готовність, яка висловлена була раніше. Я вам нагадаю, про Кримську платформу Євросоюз ще при попередній владі заявив. Але нам потрібно не просто говорити, нам потрібно отримувати конкретні інструменти. Я скажу, що це не просто. Це Что такое инструменты? Ну, просто все говорят платформа, инструменты. Это что-то такое воздушное. Платформа – це, можливо, якийсь формат переговорний. Да? Але що потрібно? Потрібно чітка, от є коаліція країн в світі, які кожен рік голосують проти визнання окупації Криму. А чому не голосують деякі країни, які от залежні від Росії? От показати, що ми з ними працюємо тільки в тому випадку нормально, якщо вони нас підтримують. Вірменія підтримувала хоч раз нас? Ні, не підтримувала. Казахстан – хороша країна. У нас хороша співпраця економічна, але позиція під російською. Білорусь – повністю під Росією. Ну скільки можна? Тобто, давайте, от це з одного боку, да? З іншого боку наші союзники. Давайте подивимося, де чітко, що ми можемо чітко зробити. Ну, ми говоримо про великі якісь там цілі, угоду, добре. Але давайте зараз хоч доступ для гуманітарних акцій відкриємо в Криму. Давайте тиснуть на те, щоб ми пускали в Криму зараз навіть коронавірус. Ми ж не знаємо, як наші громадяни в Криму, що з ними там відбувається. Знаем, у нас оттуда приходит информация. Мы Ви делаем, даєте цю інформацію, я дивлюсь, що на самом деле там катастрофическая ситуация с лекарствами, с медикаментами, с медицинской помощью. Вообще там От це треба зараз робити. волна І чому у нас, я чув заяви саме Меджлісу, да, кримсько-татарського народу, з приводу цього. Але я не десь загубились офіційні заяви президента України. У нас про все ми говоримо зараз. Про Конституційний суд, да, це конституційна криза, по суті. Але не забуваємо, що у нас війна на Сході, у нас немає перемир'я. У нас 2 людей позавчора загинуло, 2 поранених.
Ви що? Це коли в Ізраїлі з Палестиною це йде конфлікт уже десятиліття. Але якщо там загинув ізраїльтянин, зразу залп. Зразу залп і показати, ще один загине, буде 3 залпи. Що у нас відбувається? А у нас не стріляють. Я не то, що кажу про воїни, що треба воїни. Треба показати сильну позицію повсюди. Показати, що вона незламна, вона сильна. І український народ, кримсько-татарський народ дає можливість це робити. Тому я вважаю, що зараз от такого, ви питали, як би, щоб нас нормально сприймали. Та робити те, що ми робили з самого початку російської агресії. Показали, що ми будемо жити на цій землі, і хотіли б, щоб ми жили заможно і успішно. Будем считать это политическим пожеланием. Так, Наше і я время... думаю, ви розділяєте. Наше время, к сожалению, в эфире закончилось. Я благодарю вас за то, что пришли к нам в студию. Валерий Чалый, украинский политик, дипломат, чрезвычайный посол и полномочный посол Украины в США в 15-19 годах был в нашем эфире. Мы говорили о выборах в США, о том, как это может повлиять на нашу ситуацию, на деоккупацию наших территорий. Надеюсь, было интересно. Спасибо. Дякую.